Одеські дорожники почали встановлювати палі від естакади до Одеського морського порту. В обласній службі автомобільних доріг України повідомили, що на об'єкті поки що ведуться роботи із заглиблення та бетонування бурових стовпів. Вони слугуватимуть опорною частиною нової естакади. Загалом вже встановлено 12 із 248 палей. Нагадаю, що нова естакада буде частиною цементобетонної дороги до порту. Довжина шляху становитиме 568 метрів. Його з'єднають зі вже наявною естакадою.